Понад півсотні вірян із 340 жителів Бокіївки-Волочиського району прийшли на схід села, аби поговорити про статус місцевого храму. Жителька села Лілія Забурмеха каже, зводили його усією місцевою громадою з 2003 року. Із коштами допомогли меценати. Нині, переконує Лілія Забурмеха, храм розвалюється. Стоїть вона і розвалюється. Навіть тих сходів і то немає, коло тої церкви. Чотири чоловіки ходить туди, до церкви. Батюшка Олександр приїжджає 5 разів на рік в церкву. Більше не приїжджає. Дядь Вася, так, більше не приїжджає. І нас не пускають до церкви. Жодних документів на культову споруду у громади немає, каже староста села Володимир Сніцар. Документів на церкву немає ні як московського патріархату, і так само київського патріархату немає церкви. Ні документів немає ніяких. На цю будівлю. Ні землі немає, нічого. Ця церква, вона просто в воздусі, в повітрі висить. За словами Володимира Сніцара, у 2002 році землю під будівництво храму виділили рішенням сільської ради. Підтвердив це й отець Олександр, духовний наставник тутешніх вірян Української православної церкви, що у віданні Московського патріархату. Саме у його парафіян ключі від Бокиївського храму, який є одним з 6 приходів настоятеля. Священник показує документи на землю, видані сільською радою. Є рішення про виділення земельної ділянки саме релігійній громаді села Бокиївка Української православної церкви у розмірі 80, так розумію, сотих. Далі є архівний витяг, який якраз в повному обсязі рішення тоді ще сільської ради 2002 роком роз'яснює, так, хто звертався. Звертався на той час мій покійний батько, який тоді обслуговував дану парафію. Податкову декларацію за землю, як розповів отець Олександр, релігійна громада, яку перереєстрували минулого року, ще не подавала. Власники чи орендарі земельних ділянок, на яких розташовані культові споруди, мають пільги, каже головний ревізор, інспектор Державної фіскальної служби області Тетяна Папуніцька. Релігійні організації не сплачують земельний податок, але в обов'язковому порядку вони повинні звітувати до податкових органів. Якщо керівники організації цього не виконують, то накладається штраф в розмірі перший раз 170 гривень за таке неподання, а наступні рази, якщо воно повторюється на протязі року, по 1020 гривень за кожне таке неподання. Нині храм зачинено. Як стверджує жителька Боківки Ірина Гаврилюк, богослужіння старослов'янською мовою тут відбувається 5 разів на рік. Священник Олександр Герасимчук стверджує, править на всі великі свята. Василь Мельник – один із тих, хто належить до прихожан цього православного храму, який підпорядковується Московському патріархату. По церковних канонах, то я на правильній позиції, бо я в церкві матері, а то вважається поки що розкольник. Поруч в сільському клубі в музеї бойової слави богослужіння відправляють українською мовою, каже священник Володимир Бих, котрий представляє у селі Українську православну церкву Київського патріархату. На сьогоднішній день майже 99% жителів села – це є Українська православна церква Київського патріархату. Хмельниччина – одна з небагатьох областей, де міжконфесійні конфлікти вдається розв'язати мирним шляхом, каже завідувачка сектором національностей та релігії Олена Западенко. За її словами, про ситуацію у Бокиївці знають. Звернень від релігійних громад села Бокиївка не було взагалі до нас, до управління, ні до адміністрації, ніхто не звертався. Управління культури, національностей, релігії та туризму як орган державної влади відповідно чинного законодавства України не має права втручання у справи релігійних громад. Нині на Хмельниччині діє 41 релігійна конфесія. Ірина Аріон, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр.